всім. Мене звуть Давид. Мені 8 років. Народився я в маленькому мальовничому селі Тамарине Снігурівського району Миколаївської області на південні України. Я людина не замкнута, я відкритий для людей. За натурою оптиміст, намагаюся переконати всіх, що все буде добре. Що мені подобається робити? Так багато, що я люблю прогулянку на свіжому повітрі, займатися спортом, читати книжки, спілкуватися з людьми. Я часто замислююся про те, яку професію оберу. Я ще остаточно не вирішив, ким хочу стати в майбутньому. Але я точно знаю, що хочу бути потрібним людям. Дякую за увагу.